Гірське село гірські дороги, однак вони також потребують ремонту. Ось так виглядають місцеві вулиці у селі Вільшинки Перечинського району. Найменший снігопад і проїхати місцевими дорогами практично неможливо. Про дорогу, яка з'єднує наше село із сусіднім селом Турички і з районним центром. Її протяжність до села 3,4 кілометра, 3 кілометри 400 метрів. Половину дороги ми зробили у 2009 році, на що було використано державних коштів 1 399 000. Тоді вдалося відремонтувати не всю центральну дорогу села. Залишилося нам кілометр 731 метр, і ми вже зробили проєктно-кошторисні документації на 3 560 000. Якщо наступного року основну дорогу не відремонтують, село залишиться без сполучення. Ви їхали, зараз ви бачили, і дуже необхідно ремонтувати, бо там є декілька сувів, які, якщо їх зараз не ремонтувати, то взагалі буде відрізане село від районного центру. Своїми силами в селі проводять певні роботи з утримання доріг, однак цього недостатньо. Ми стараємося ці участки дороги ремонтувати, але в бюджеті дуже мало коштів на ремонт доріг. Цього року нам дали із обласного бюджету 74 тисячі 600 гривень. Ми ці кошти використали на ямковий поточний ремонт на основну центральну дорогу. Окрім основного автошляху, який є сполученням, ремонтувати треба й бічні дороги. Всього протяжність сільських доріг більше 6 кілометрів і тільки 2 кілометри заасфальтовані. Кілометр ще то маємо щебневе покриття, а останні дороги – це маємо гравійне покриття. Чималої шкоди завдала місцевим шляхам і гірська вода. Вздовж основної дороги у селі облаштували стічні канави. Село Вільшинки розташоване попід гору Вільшанський діл. І якщо немає, якщо погода благоприятна, тоді треба чистити восени і весною. А якщо проходять дощі, проходить буря, і тоді стічні води із цієї гори заносять всі наші труби, які є через дорогу, цілоточки повністю були занесені останнім паводком. Після кожного дождя треба чистити. А звідки береться вода тут? Із гори, з ґрунта. Ну, із діла, взагалі, з тої гори, то швидко вода геві стікать. Якщо не чистити, то воно... Ну, якщо не чищу, то заб'є і пуде долу вулицю. Щоб гірська вода не руйнувала місцеві дороги та не затоплювала людські двори й угіддя, такі стічні канави потрібно облаштувати і вздовж бічних доріг. Роботи в селі з відновлення дорожнього полотна чимало, а коштів в сільському бюджеті – ні. Тож без державної підтримки не обійтися. Дуже би це хотіло, щоб районне керівництво, обласне керівництво і взагалі, якщо б це були напряму кошти з Києва. До районного центру відстань від Вільшинок 25 кілометрів. Без належного сполучення тут не проїде ні автобус, ні швидка, ані інші автомобілі. Тим більше взимку. Дорога дуже під великим кутом і її потрібно ремонтувати. Бо останніми роками цільові води знесли ґрунт і пішли суви. Пішли суви і терміново її треба відремонтувати, тому що автобус може просто перекинутися. А у нас учні добираються до Турі-Ремети, до Сіміри, там є в нас училище. В Перечин на роботу їздять люди, зокрема в Турички їздять люди, багато людей добирається, що кожен день не менше 20 людей в автобусі є. Від того, в якому стані дороги в гірському селі, залежить і туристичний розвиток Вільшинок. Поки що ще мало туристів, які приходять відпочивати. Ідея хороша, однак для того, щоб сюди приїздили туристи, потрібно знову ж таки забезпечити належне сполучення, тобто відремонтувати місцеві дороги. У Великоберезнянському селі Люта є також ідеальні умови для розвитку зеленого туризму. До того ж, тут можна будувати і гірськолижні траси. Однак немає в селі якісних доріг – майже 12 кілометрів. А саме така протяжність села Люта – тут суцільного бездоріжжя. Хорошого дорожнього полотна не знайти взагалі, а далі – лише гори. А вже за ними – Воловеччина та Перечинщина.
Мальовничі краєвиди могли б привабити туристів, кажуть місцеві. Та через нерозвинену інфраструктуру сподіватись на те, що хтось сюди буде вкладати інвестиції, марно. Не один інвестор, як побачить ту дорогу, не хоче їхати. Хоча наше село по всім параметрам підходить до туристичних гірнолижних трас. Місцеві кажуть, погані автошляхи для села – проблема номер один. Навіть самим важко їздити. А про те, чи захочуть туристи пересуватись такими дорогами, і говорити не доводиться. Я на мотоциклі їжу. Це не можеться вести. Як це може вести? А ну що взагалі? Колобані, ніч, не видно. Да, навіть пісню не можна. Паду, та й стаю. Колись травму, колись без травми. Люди неодноразово звертались до чиновників зі своєю проблемою. Втім, кажуть, про них, очевидно, всі забули. Депутати сільські зібрали підписи і направили вони в районну раду, одну районну адміністрацію і Геннадію Геннадійовичу, тут обласну адміністрацію, але поки ніяких здвигів, хоча б відповіді. Втім, якщо нічого не вкладати, не варто розраховувати і на віддачу, переконані тутешні. Тож поки у віддалених селах принаймні не відновлять дороги, не звернуть увагу і інвестори. Зараз тут усі чекають на новий бюджетний рік, який, можливо, стане початком розвитку. А от у Драгові, що на Хущині, латати ями на дорогах взялися самі селяни. Місцевий шлях є сполученням двох сіл району – Драгово і Становець. Роками люди оббивали пороги чиновників в обласному центрі, щоб ті виділили кошти на ремонт. Однак ані обіцяного, ані коштів так і не бачили. Тим часом дорога, що служить сполученням, ставала дедалі аварійнішою. Щоб нею можна було проїхати, люди самі зібрали гроші та розпочали ремонт автошляху. Державі не вистачає коштів. Ну, і так своїми силами от люди збираються. От. І що зможемо, тим допомагаємо. Це у нас дуже боляче питання щодо цієї дороги. Ми їздили з сільським головою в Ужгород. Вони не обіцяли нам, що нам зроблять ямковий хоча б ремонт. Ну, то все пішло коту під хвіст. Ніхто нічого не робив. Це зараз, що поміг сільський голова, виділив нам трохи коштів. Голова районної ради виділив нам коштів, і люди зараз скидаються, тому що у нас ми вибили, щоб їздив в рейсовий автобус з Хуста. Тож, не хоче ніхто їздити, дорога поламана. Із сільського бюджету з надпланованих надходжень вдалося виділити небагато – 3 000 гривень. Решту ж грошей на ремонт збирали всім селом. Хто скільки зміг, стільки і вніс у спільну справу. До збору коштів долучилися й місцеві підприємці та небайдужі. Ну, яму, бачите, як яму у нас, я шофер, підприємець. Усі люди ходять по ямах, так, до коліна, голова сільський помухна на дорогу. Ми самі за свої кошти маємо. Власними силами, так? Так, усі зібралися, у кого машина є. Тут у нас монастир Копачинський, церкву построїли, люди всі йдуть в монастир до церкви. Ну як, мусимо самі допомагати один одному. За зібрані гроші, а це вийшло близько до 10 000 гривень, вдалося купити 10 машин гравію, а це приблизно 80 тонн. Хтось допоміг технікою, дехто – власними руками. Протяжність дороги складає до 2 кілометрів. Усі ями засипати не вийде, тому лататимуть найбільші. Ми б дуже хотіли, щоб хтось там нам допоміг цю роботу дорогу зробити лучше. Не так, як ми зараз це ремонтуємо. Ви підсипаєте просто, да. Щоб було легше. А треба б її зробити нормальну дорогу, тому що, бачите, асфальт був колись тут зроблений. Хоча ями трішки вдалося полатати, без допомоги держави в селі не в змозі повністю відремонтувати автошлях. Тож люди сподіваються, що кошти на ремонт доріг таки знайдуться хоча б в наступному році. Про те, що у сільських бюджетах немає коштів на ремонт автошляхів, визнають і в інших областях. Дороги є пріоритетом розвитку будь-якого села чи міста. Без них не буде ні туристичної галузі, ні економічного розвитку села, ні соціального, ні будь-якого іншого. Без них не буде й належної інфраструктури.